мовою, бо рідними мовами там на різні букви починаються імена. А в мене все вийшло на Д. Ти подруга кістлява жош в надміру жорсткому швидкому режимі. Відійшли вже і Джон, і Джордж, і нема ні Джима, ні Джиммі. Це різні особи. Час уплин я тоді осягав, як ковтав поминальні соплі. Джо Дасен давно відспівав, а давніше ще Джаніс Джоплін. Одягнувши чорне пальто, смерть потрошку всіх витирає. Тільки з Абби ніхто. Тільки з Абби ніхто. Тільки з Абби ніхто не вмирає.